Серед 16 дівчат, які цьогоріч завершили навчання у коледжі, 20-річна Юлія Литвин з Дніпропетровщини. У Збаразькому коледжі вона здобула спеціальність оператора обробки інформації та програмного забезпечення. Дівчина каже, хоче бути військовою, як і її мати. Я збираюся або в Національну гвардію, або в Збройні сили України. У 2014 році моя мама пішла військові, ну, саме перша жінка, яка пішла в батальйон «Донбас». І після того, як вона потрапила в Іловайський котел в серпні місяці, я вирішила так ж само піти захищати родину. 18-річний Віталій Лопацький із Тернополя у коледжі навчався 4 роки. Розповідає, чому обрав військовий коледж. Я вирішив йти до військового коледжу і захищати нашу державу подальшому через те, що мій батько загинув. Батько загинув, захищаючи Дебальцево на Санджарівці на висоті. Мені тоді було 12 років. Замість випускника Назара Джугли його диплом отримує мама Ірина. Жінка каже, на випускний син приїхати не зміг, бо служить у війську. Це не повістка, він пішов по контракту, це буквально 2 тижні тому. Це було його рішення і ми тільки підтримуємо його рішення. Своє життя він тільки пов'язує з армією. За словами директора Тернопільського коледжу з посиленою військовою та фізичною підготовкою Вадима Ластовицького, цьогоріч у коледжі 74 випускники, але дипломи сьогодні вручили не усім. Тому що деякі з них вже служать і в Збройних силах України, і навіть от у нас є 3 наших випускника, які вже виконують завдання в частинах сил спеціальної операції. 74 випускника – це випускники, 90% йдуть в подальшому служити в вищі військові навчальні заклади. Марія Котенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.